Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Про імовірність чергових масованих ракетних атак, а також про ситуацію на півдні України говоримо з Наталією Гуменюк. Це є речниця оперативного командування «Південь». Пані Наталія, вітаю вас. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Насамперед хотів розпочати з того, що є велика ймовірність, так, знову ж таки, масованих ракетних атак. Про це напередодні дуже багато писали, говорили. Напередодні і ви повідомляли, що в Чорне море зайшов ракетоносій з калібрами. Якщо не помиляюсь, це 8 штук, так, це ракети, які, з яких обстрілювали нашу енергетичну інфраструктуру. Чи є цей корабель далі в Чорному морі, чи він десь зайшов? А ні, він залишається на бойовому чергуванні, і це певна ознака того, що дійсно цілком імовірна масована ракетна атака, тому що, незважаючи на те, що в них суттєвий запас ракет вже повитрачено по нашій країні, вони все ж таки залишаються ще тримачами дуже багатьох ракет і різновидів, в тому числі, але саме калібри є високоточною зброєю, яка здатна вражати на велику відстань, і тому вони дуже часто їх використовують під час ураження критичної інфраструктури, оскільки ми знаємо, що їх терористична мета – залишити нас без світла і без благ цивілізації. Тому треба враховувати наявність ракетоносія на службі, але не панікувати, а розуміти, що це продовження тих самих бойових дій, які розпочато в повномасштабному процесі в Україні з боку російської агресії з 24 лютого. Крім того, ми зафіксували готовність стратегічної авіації і накопичення її на летовищах, що також може цілком імовірно свідчити про підготовку масованої ракетної атаки. Чи, власне, з цього ракетоносія вже запускали калібри чи інші ракети, чи такої інформації поки немає? На даний момент він споряджений, так скажемо, свіжим запасом, тобто колись вже вони використовували і цей ракетоносій, звісно, по нашій території, а вони вже обізнані про те, як це робиться, якщо ви маєте це на увазі, але те, що зараз він з повним спорядженням і ще поки не випускав з себе нічого, то це факт. Була інформація в мережі, загострюючи цю ситуацію щодо другого ракетоносія, який нібито вийшов. Це не підтверджена інформація, треба довіряти достовірним джерелам, не нагнітати паніку, а просто усвідомлювати, що атака можлива. Як правило, морське базування ракети застосовують паралельно з використанням ракет повітряного базування, коли підіймається авіація стратегічна, і паралельно випускаються калібри для розсередження сил протиповітряної оборони. Тому дуже важливо не повідомляти про роботу повітряної оборони під час повітряної атаки, знаходитись в укриттях і чекати офіційних повідомлень від військових сам. Пані Наталі, хотів би також розпитати про оперативну, так, ситуацію на півдні, тобто про контрнаступальні дії, чи вони ведуться, якщо так, то де, на яких саме територіях? Наразі ситуація ускладнена погодними умовами, це трохи замедляє, увільнює хід цих подій, але не припиняє. Наразі дуже правильним, об'єктивним і за військовою стратегією виваженим є робота артилерії, є контрбатарейне протистояння, яке і відбувається. Дуже важливим є те, що з лівого берега продовжуються масовані обстріли правобережжя. І це знак для мирного населення. Все ж таки, за можливості, якщо є така можливість, є куди, і в тому числі з урахуванням наданої допомоги волонтерськими пунктами, місцевою владою, евакуюватися все ж таки, усвідомлювати, що ворог підступний, він битиме по жилих кварталах, битиме по інфраструктурі, яку ми намагаємось відновити після такої довготривалої окупації. І для збереження людського життя, що є найбільшою цінністю, все ж таки варто евакуюватися, якщо є така можливість. Ви також повідомляли, що контрнаступальні
дії ведуться на Кінбурзькій косі, так? Чи вони продовжуються, чи є інші території, де вони також йдуть? Події розвиваються по всьому фронту. Кінбурзька коса є територією окупованою, тому там знаходяться підрозділи ворога, проти яких також ведеться контрбатарейна боротьба. Тільки тоді, коли це буде дійсно доцільно і завершено, не варто надумувати собі перемогу. Ми вміємо перемагати ефектно, красиво, виважено, і треба дати військовим саме таку можливість, тому що дуже нам заважає зайвий хайп навколо таких мнімих перемог. Напередодні також повідомляли, що колаборанти залишають нову каховку. Чи можете ви це підтвердити, чи знову ж таки краще про такі речі не говорити доти, доки вони таки не стануться? Є певний рух, але це не означає і не треба себе заколисувати тим, що вони вже все зібрали і поїхали. Пам'ятаємо про те, що війна гібридна і дуже часто інформаційні вкиди створюються і робляться саме для того, щоб заплутати війська, щоб ввести в оману, щоб заманити в пастку, щоб створити якусь ситуацію, яка буде невиваженою, недоцільною. Тому треба дуже обережно ставитись до інформації. Те, що вони відводять техніку, дуже часто обертається тим, що вони відходять на певну відстань, створюють ефект обстрілу, потім сповіщаючи, що це зробили сили оборони або Збройні сили України для налаштування місцевого населення проти української влади. Тому дуже ретельно треба підходити до інформації і не поспішати її повідомляти, поки вона не перевірена і не підтверджена Генеральним штабом. Щодо ситуації в Енергодарі, там також напередодні президент Енергоатома пан Котін повідомив, що вороги залишають Запорізьку АЕС, точніше не залишають, є такі ознаки. Чи ви підтверджуєте, чи ви бачите ці ознаки? Знов таки, ці ознаки – це ознаки руху. Рух сил і засобів – це може бути переформатування, це може бути виведення на нові позиції, це може бути знов таки відведення для обстрілу з подальшою провокацією. Тому не треба поспішати, навіть заявам таких суттєвих виважених чиновників довіряти. Військові знають, що і як відбувається, і навіщо це робиться. На жаль, у нас навіть посадовці не завжди розуміють значення в військовому сенсі тих чи інших заходів. Яка зараз ситуація в Херсоні? В якому стані місто перебуває? Місто під обстрілами, і це дуже потужні обстріли, дуже багато місцевого населення постраждало, дуже багато житлових будинків постраждали. Незважаючи на це, продовжується відновлення критичної інфраструктури, продовжуються спроби відновити електрику. І знов таки, нібито й хочеться повідомити про перемоги на соціальному фронті, але це все орієнтування ворога. Вони теж чують про те, що відновляється електропостачання і починають бити і по насосних станціях, і по потужностях типу електрики, там де зосереджена типу трансформаторні станції. Тому дуже важливо обережними бути з інформацією, ще раз запитаю. Чи більше людей приїжджає, повертається в деокупований Херсон, чи все-таки дослухається порад влади і залишає місто, евакуюється? Ми вдячні, що дослухаються, що дійсно евакуюються, зокрема ті, кому потрібна допомога, наприклад, дуже довгий час проводячи в окупації, не маючи доступу до певних ліків, а люди потребують лікування системного, або це люди похилого віку, які не змогли виїхати під час початку окупації, люди з маленькими дітьми.
І просто ті, хто проживає в мікрорайонах наближених і більш вразливих для зброї ворога, це дуже важливо, що люди це усвідомлюють і виїжджають, хоча дуже багато людей повертається для того, щоб хоча б переконатися, що з їх домівками чи все гаразд, чи можливо там щось поправити, чи можливо чимось допомогти, хто здатний допомогти. І так само, як і колись з Миколаєвим, ми говоримо про те, що ті, хто можуть бути корисними для відновлення міста, для зміцнення його інфраструктури і оборонності, будь ласка, залишайтеся, ми цінуємо вашу допомогу. Решта, хто може зберегти себе, своє життя, життя своїх дітей, дорослих, літніх людей, будь ласка, виїжджайте. Разом ми переможемо, якщо наші зусилля будуть правильно спрямовані. Чи розгорнені в місті пункти незламності? Так, так само, як у всіх містах України, працюють пункти незламності, і дуже багато тих, хто організовує їх самотужки, не чекаючи вказівок влади, за своїми потужностями, скажімо так, за своїми можливостями. Чи звільнення Херсона так спричинило менше обстрілів Миколаєва? Чи можна це стверджувати, чи, на жаль, ні? Так, дійсно, суттєво зменшилось обстріли Миколаєва, зменшилась атака на Миколаївську область. Вже є навіть в звітах області такі дні, коли немає обстрілів по області взагалі, навіть незважаючи на те, що та сама Кінбурнська коса – це частина Миколаївської області, буває затишчя і там, але все ж таки знаходження ворога на тих позиціях говорить про те, що розслаблятися зарано ще є загроза. Пані Наталія, насамкінець хотів би процитувати пана Михайла Подоляка. Через півроку вийду в ефір з Ялти, це його цитата. Я сподіваюся, що за півроку ми з вами також будемо робити включення з Ялти. Так? Спасибі дуже. Скажу так, що у нас для цього все готове, залишилось тільки трошки. Спасибі дуже вам за включення, так? До побачення, до нових включень. Все добре. Про потенційні ракетні удари, а також про ситуацію на півдні у Херсоні та Миколаєві говорили з Наталією Гуменюк, речницею оперативного командування «Південь». Дивіться «Львів Медіа», підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки. Побачимось!